п'єси Олександра Духновича «Головний тарабанщик». Це єдноактова комедія от Олександра Духновича. І треба видіти тот ажіотаж довкола тої п'єси. Перше, що ми маємо не одну, а аж 3 прем'єри, бо тільки людей хочуть прийти на прем'єру, а то значить, що прем'єра була розділена на декілька днів, і всі дні вже буде друга і третя прем'єра, аж на кінець четверта прем'єра, і ще буде у такому варуші, як Свідник, де доста много русинів. Так що фактично ми видимо тут ажіотаж, інтерес людей до тої прем'єри. Прем'єра успішна, як чоловік, котрий був там, сидів, видів то і був, ну я не знаю, я достав фантастичні такі емоції від того, бо на одному боці Пряшев направду стає таким духовним центром русинської культури. Ми бачимо, що тут живуть і функціонують скоро вшиткі важні русинські научні, культурні центри. Ну, позирайте, ми маємо Інститут русинського язика і культури у рамках Пряшевського університету, де до кінця я роблю як доцент і читаю студентам лекції із історії русинської літератури, із поверх 6 або 7 предметів, то значить і сучасна русинська література, і другі предмети, приміром, або дисципліни, я би повів так. На другому боці ми в Пряшеві маємо Національний русинський театр, театр Олександра Духновича. Ми теж маємо, може і статусом, як Закарпатський народний хор в Ужгороді, ми маємо такий фольклорний русинський ансамбль «Пульс», за котрий знають по цілій Словакії. Жебом не забув, тож треба повісти, що функціонує Русинський національний театр, має статус, значить, театр русинської культури в рамках Словацького національного, Русинський національний музей в рамках Словацького національного музею. Це музей русинської культури, правильно так повісти, Словацького національного музею. Ну, не знаю, кого може забув, той же і общественні організації, які досить часто проводять шеліякі стрічі. Ми маємо теж своє русинське радіо, яке досить активно, і всі дні воно було декілька, було, я не знаю, поверх 4 чи 5 передач було якраз пов'язано із юбілеєм Олександра Духновича. Значить, ті передачі на радіо вийшли з нагоди 220-ї річниці від народження Олександра Духновича. Ну і ясне діло, що і виставки, якісь стрічі, якісь дискусії, диспути, вшитко то кожноденно пригадувало нашим русинам, що на Пряшівщині або на Словакії, що Карпато-русини низько славлять свого національного лідера Олександра Духновича, нашого русинського будителя, поета, писателя. Ну і поміж других таких його важних активностей, котрі він проявляв, є і така, як драматургія. Олександр Духнович – важний драматик в історії русинської драматургії. Фактично, драматургія модерного часу, драматургія, як би то сказати, національної доби починається із творчості Олександра Духновича. От Олександр Духнович написав 2 прекрасні штуки театральні. Перша, за котру знають практично вшиткі русини, бо вона 1000 раз була поставлена на сцені і професіональних, і аматорських театрів. Я вже не знаю, ну, на 1941 рік вона була 1000 раз поставлена, а кілько на нинішній час вже майже ніхто не може посчитати. Але на другому боці була ще друга п'єса, прекрасна комедія, котра називається «Головний тарабанщик». І от що інтересно, що ця п'єса, друга п'єса, хоч була добре написана живо, написана інтересно,
з таким динамічним сюжетом. Там чітко можеш увидіти тут драматичний конфлікт між національною русинською інтелігенцією і місними такими буржуа, котрі під час Кошутової війни заробляли тоді, коли за національні ідеї многі вмирали, віддавали своє життя, а ті буржуа, такі новоріші нові, вони шпекулували, ліфрували, продавали амуніцію, там, я не знаю, фураж і ще щось, то одні в армаді, другі в армаді, забезпечували і німців, то значить ракушан, австрійців, і мадярське військо Кошута, і російську армію. От ми видимо тот конфлікт між національно орієнтованим русином, патріотом свого краю, і от таким новорішим, таким місним буржуа, котрий фактично ставить собі за ціль, вже вшитко має, у 1849 році під час Кошутової війни заробив файні гроші, купив собі і титул такого графа, аристократа, і тепер йому єдної треба. Гроші мають давати, робити далі гроші, а для того йому треба деяку функцію, деяку посаду в уряді. І от Артур де Празноглавський, так, чи Артур Празноглавський де Еадем, то вже його новий титул, він пробує знайти спосіб, як стати тим урядником, котрий ніч не розуміється в тих роботах, ніч не розуміється на урядницьких роботах, але котрий буде підписувати важні документи і буде, якби, буде деяким важним урядником, сановником. І от ціла комедія, вона строїться навколо того, що проста русинська інтелігенція, котрі не ганьбляться, Артур Празноглавський ганьбиться, він каже, ну як би із тим подбескідським русином я би не став говорити, так, але і от, на другому боці Володимир Нравович, главний герой тої п'єси, тої комедії, тої штуки, котрий відкрито себе фактично декларує, що він є подбескідський русин, каже, що я русин був, єсмь і буду, я родився там під Бескідом, фактично повторює слова Олександра Духновича із його гімна «Я русин був, єсмь і буду». І от на цьому якраз строїться і конфлікт, бо Празноглавський, котрийся не розуміє, і коли йому понукнули посаду, але їм так на фіглю понукнули, а кажуть, а ти, може би ми спеціально про вас вчинили одну таку посаду в уряді. Ви будете головний, верховний тарабанщик. Він каже, ну я не розуміюся, а що таке? А він каже, нічого не треба розумітися, дамо вам палицю, ви то в палицю лем махнете раз, і шибкі тарабанщики в нашій державі почнуть бити в бубни, трубачі трубити. Ну і Празноглавський, який не порозумів, що фактично його розіграли, він прийняв то за таку цінну золоту монету, і він сяде хвалиться, що ну, уже завтра я буду визначний сановник, урядник буду, і швидко в своєму життєві доб'юся, і швидко будуть на мене позерати, кожен буде бігати за тим, щоб я на нього попозерав, або підпис, який же я поставив на деякому документі, бо я буду самий великий сановник, і я буду верховний, головний тарабанщик. Фактично такої посади ніде не було. Є така сама примітивна посада, колись була у ті часи на селі. Ясно, не було ні телефонів, не було ні радіо, ні телевізії, ані інтернету ще туди не було. І коли урядники приходили на село і треба було деяк інформувати, то в селі все був деякий бідний чоловік, який доставав символічну платню від держави, і він доставав від держави бубен, то значить його функція була в тому, щоб пройти через село, так, і бубном бити в бубен, щоб люди знали, що прийшла якийсь урядник, буде якусь інформацію давати,
І люди спокійно йшли до церкви, бо, як правило, збиралися десь там на Майдані коло церкви, а от і, може, і в самій церкві. Так от, якби йому повіли, що ми тобі таку посаду придумали, як бубнарь, так, то він би порозумів, що то є фактично соціальні низи таку функцію сповняли. Але коли йому повіли, що ви будете верховний тарабанщик, то от той він не порозумів того юмора, і фактично ціла комедія строїться на тому, що він не розуміє, що з ним бавляться, не розуміє, що фактично з нього вшиткися сміють, а він за чисту монету приймає то-то. І от представте собі, що така інтересна комедія, от такий інтересний сюжет, який фактично вічно актуальний, там, де гроші, де посади, де ліфровання, де шпекулація. І ми видимо, що і низька то та тематика є доста актуальна. І от представте собі, п'єса, котру Духнович написав у 1852 році, 110 років пролежала в рукописі. І ніхто не ставив, за неї практично ніч не знали, і лише у 1963 році перший раз опублікували і попробували поставити на сцені, правда, не в оригіналі, переклали то на український язик, і Український народний театр у Пряшові у 1963 році під назвою «Головний бубнар» поставив її на сцені. І от того часу, дальших 60 років, за цю п'єсу назад забили. Ніхто не пам'ятав за неї. Студенти, може, дозарідко пар чоловік, які інтересувалися тою темою, а читали, але про широку громаду ця п'єса була забита. І от низько, коли в рамках 220-ї річниці думали, а що би треба зробити такого важного, аби достойно відмітити той величезний, важний ювілей у Олександра Духновича, і там були і дискусії, там була і на Словакії треба повісти, що видається книжка творів Олександра Духновича, а то приблизно 500 сторін, 500-сторінкове видання. Ну і от на тому фоні рішили, що а давайте спробуємо, поставимо головного тарабанщика на сцені театру Олександра Духновича, ну і тут вже треба було приймати рішення. Що робити? Чи робити в тому язикові, в тому традиційному язикові, в якому Духнович і зробив, чи може спробувати приспособити язик із сучасним нормам русинського язика. За цю роботу взявся доста, я би сказав, талантливий наш русинський активіст, новинар, редактор новинки «Інфорусин» Петро Медвідь, котрий вже давно тісно робить із театром Олександра Духновича як перекладач із многих язиків світової драматургії на русинський язик. Я думаю, що то є 9-та, це 10-та п'єса, котра від Петра Медведя, котра ставиться або була тепер поставлена на сцені Олександра Духновича. Ясне діло, що треба було то швидко зробити до ювілея, і я деколи 2 місяці тому, коли були такі, як би повісти, була порада, а братися, не братися, може взятися за добродітель превишає багатство, бо то вже провірена п'єса. П'єса, яка легко ставить на сцені, котру люблять люди, котрий живий язик, люди говорять за наші насущні русинські проблеми на селі, прийняли рішення. Ні, треба попробувати поставити на сцені головний тарабанщик. Далі фактично просили режисера, який прийшов до театру як гость, а то Станіслав Білли, котрий, ну, фактично, як молодий доста чоловік, не часто ставить класику. А той він взявся за класику, і то теж був деякий експеримент,
Бо чоловік, котрий не інтересувався до тими класичними творами на сцені, скоро якимись то модерними, сучасними штуками, драматичними штуками, він ставить от таку русинську класику. То значить, мені видиться, що цей експеримент удався. П'єса легкося, значить, легкося сприймає. На сцені весь час вона так живо звучить. Актори прекрасно грають. Я мушу повісти, прекрасний акторський склад. І тут є сплав молодості і старості. Ну, ми знаємо, що в одноактовій п'єсі головний тарабанщик, так, там 5 героїв. Як правило, то люди старшої генерації, а між ними є дві особи, то молода генерація любиться, і фактично Владимир Нравович. І от ми видимо на сцені сплав тих акторів, акторських таких, знаєте, старша генерація наших русинів, котрі фактично вже зробили давно собі ім'я. І ну хто не знає, приміром, у Пряшові чи в Словакії, приміром, Василя Русиняка. Десятки п'єс, в котрих він грає главні ролі. І от тут йому якраз і випала роль того Артура де Празноглавського, де Еадема. І він її зіграв блістяще, превосходно. Я просто кричав браво, бо направду ми бачили того живого воріша. Ми бачили чоловіка, котрий хоче вихоснувати ушитків довкола себе, аби досягнути своєї цілі. Маючи гроші, мати і щівеце гроші, і щівеце мати впливу на общество. Хоч насправді ми видимо, що ніяких талантів тому Артуру Празноглавському Бог не дав. І от Василь Русиняк прекрасно зіграв цю роль. Ми видимо Осифа Ткача, теж старша генерація наших русинських акторів, котрі починали, ну, уж давно, так, то люди, котрим уже коло 70 років, вони все ще на сцені, все ще грають, все ще активно роблять на сцені, який грав Федора Нравовича, відця Владимира Нравовича. Прекрасний дует молодих людей, а то Зузана Ковальчикова і Владимир Рогач, котрі грали якраз Любицю і Владимира Нравовича. Ну, може, іще мене вразив і Мартін Оравець, котрий грав урядника Празноглавського, такого собі подлизовського, доста живо, доста оригінально заграв ту роль. Я хочу повісти, що в залі був повний зал людей. Я хочу повісти, що люди так живо реагували на сцену, на те, що робилося на сцені. Wszystko було настільки професіонально зроблено, що фактично, коли кончився спектакль, коли уже актори вийшли на сцену, публіка минут 10 не відпускала своїх любимих акторів сцени. Вони ще і ще раз виходили на сцену і доставали тут аплаузи, аплодисменти від публіки. То значить, що фактично прем'єра п'єси «Головний тарабанщик» стала прекрасним фінальним акордом в той 220-й річниці від дня народження Олександра Духновича, нашого русинського будителя, писателя, поета, драматика, історика. Я не знаю, поета, писателя, педагога, так, і можна ще публіциста назвати. Ну і головне, чоловіка, котрий стояв фактично, був тим лідером русинського національного двигання всередині 19 століття. Пане Валерій, таке уточнююче питання ще до того, що ви розказали. Скажіть, будь ласка, от коли беру до рук п'єси наших будителів, да, різних, Фенс, Красильвая, Духновича, любу п'єсу Духновича, я чомусь так даже в любих тих, якісь там, у нього є афоризм у Духновича, є якісь вірші, жарти, є загадки. Мені проглядає через них завжди
його такий будительський голос. Да? Тобто помагає обратитися до себе і звідать мене якби якусь вартість, таку духовну, культурну, моральну цінність, що от бити русином, а та ну його. Да? І тепер навіть в тих прикладах, коли ви в п'єсі розказали, ота п'єса теж, вона ж вказує, коли наші будителі кажуть, що можеш робити кар'єру, да? Должність отримати там тарабанщика, тарабанити, що завжди є на протилегу того, треба відказатися від себе. Да? Навіть коли не йдеться впряму про це, то все рівно будитель нам показує, що цей світ русина купує. Да? Купує і тарабанщик, як на мене, теж, от ви мені кажіть, як то було в п'єсі, як то себе відчувало, чи коли русин виходить в світ, да, і ну, має талант такий, да, може, вміє тарабанити, да? Кажуть, ну все, успокой, все добре, да? От тебе тарабан, каже, і от, як в армії, да, уцить, і от до смерті ходіть, тарабань собі. В чому є будительство цієї п'єси? Отак, але теж не розкажіть мені якусь долю тепер людини, да? Там, от і до, котра там була. А будительство таке підсумовуюче, так як от в книжці вашій завжди спереду в книжці є, да, така рецензія, в кінці буває підсумок. От щоб ще раз проглянути от ті нюанси, деталі, події, собиття, особистості в п'єси, але через той будительський голос, да, до глядача. Ти хто? Ти русин? Чи тебе можеш купити за тарабан? Да, должність тобі дати якусь, і ти ся успокоїш? Може, тобі треба їм це показати серед других людей? Для тебе це буде ого. А в контексті буде ще один, хто ходить тарабаном тарабанити. Маємо таких 500, да? Маємо таких 70 тисяч. 70 тисяч перший будеш. Чи ти далі русин? В цій п'єсі будете нас питає про це теж? Скажіть, будь ласка. Ну, перше, що п'єса написана в 1852 році, я вам то вже повторюю, але фактично вона написана по свіжих слідах. От Кошутова революція або Кошутова війна, лем-лем-лем, вона ще не скончилася, вона йшла там десь, відступила на Дольні Угри, а тут десь, годно бити, що п'єса говориться про Пряшів. Ми бачимо, як молоді русини, вони фактично починають будувати нове життя. От вони вже достали певний деякий меседж про те, що буде так називаний Ужгородський дистрикт. То, значить, перший національний русинський округ, і в тому контексті ушитки русини, ушитки національної, орієнтовані русини, осмислено мають зачинати, фактично строїти свою нову Підкарпатську Русь, як автономну часть, ну, в рамках тодішньої австрійської держави. От якраз ми видимо тих урядників, русинів, які направду уже не просто патріоти, вони будителі. І фактично, коли Празноглавські, а таких іще є, а там не лише Празноглавські, там є ще Дураковичі, там є ще Надутовські, там є ще Подлизовські. От коли вшитки тоти пробують у нових історичному контексті знайти себе, знайти деяку шпарину, так, знайти пролізти в то, щоб, ну, якби рішити свої, фактично, свої меркантильні вопроси. Ми бачимо, як національна інтелігенція повіла їм ніт. І п'єса кончиться тріумфом такої національної інтелігенції. І хоч Тетяна Дутовський, Празноглавський, Дураковичі, вони кажуть, ну як це? Та він же русин, бескідський русин. Та в старі часи ніхто би з ним і не став говорити. Ми бачимо, що тут на одному боці сам Нравович чітко і голосно декларує: я русин, ну і що? Так само, як дехто може повісти, я австрієць, німець, а ведь
я другої національності, от так я декларую свою національність. І от будительство якраз заключається в тому, що не треба ганьбитися свого. Треба кожен раз. І Владимир Нравович фактично у п'єсі декларує, або, може, в тому чи іншому контексті, може, дещо помінявши містами слова, він декларує меседж Олександра Духновича, з котрим він прийшов піднімати русинів. Я русин був, мой отець русин, я із русинської родини, і я гордий тим, що я русин. От так приблизно такий контекст можна почути на сцені. І публіка, а було ясне діло, хто ходить в русинський театр у Пряшеві, ну, в першому ряді, ясно річ, що наші русини, але треба чітко порозуміти, це такий театр, до котрого ходять і много словаків. Театр досить популярний в Пряшеві. Я вже говорив, що ціна білета 10 євро. То значить 400 гривень. І люди приходять, бо вони хочуть бачити кожен рік 5-6 нових вистав, то значить 5-6 прем'єр, і театр живе тим. І от люди, котрі прийшли туди, вони фактично отримали той меседж, але вони вже були готові до того меседжа. Тепер мене чути? Айно. Ну, дивіться, розумію. Тепер, виходить, можна так от читати ту п'єсу, що цей той момент, коли русини вхопили от реформи ті державні, такий глоток свободи трішки, да? Почали ставити чиновники, котрі були русинами, той самий Добрянський став. І от Духнович тепер в п'єсі «Тарабанчик» виписує, що є ті русини, котрі, як русини для свого народу, ринулися в ту, так би мовити, владу. Да? А є ті, котрі праздно бути головами. Да? Празноглавські. Є ті, котрим треба покрасуватися перед людьми. Є тим, котрим треба заробити гроші. І от серед русинів виходять, що ніби русини, а насправді їх цікавить просто на тій темі, як кажуть сьогодні, хайпанути, виїхати. Ну, да? Бо тоді, біля 50-го року, 1850-го, русини могли що формувати, да? Як впливати на своє життя. Ужгородська мерія, да? І ці всі моменти. Може бути, що Духнович нам таку мораль вказує, да? Що русини, коли для русинів мали бися зібрати щось зробити, що може захотітися многим просто, як сказати сьогодні, поотсвічувати, да? Щось здобути на тому. Владу, славу, гроші. Вигляд того, що от я якимось, да? Тобто реалізувати деякий талант і на тому теж пройти. Чи та п'єса, так як басня, має і той контекст також, да? Що інтелігенція, влада, представники, еліта русинів. І він отак показує, а ось які бувають. Є такий теж контекст в тій п'єсі? Кажіть, будь ласка. Знаєте, Духнович досить часто в своїй поезії обертався к тій темі, що русини... Буває такі моменти історії, коли русини неуспішні, дякуючи і своїм якби місним лжепатріотам або місним тим, я навіть не знаю, русинам, котрі скорше сповняють функцію деякого червака, котрий підточує, гризе, під'їдає, але не допомагає. Но в цій п'єсі, то вона, знаєте, вона настільки легка, настільки проста, настільки ясна, що Празноглавський, ну, вже сама назва Празноглавський, празна голова, пуста голова. То, значить, фактично пустоголовий, так?
фактично синонім надутовський, дураковський. От ці люди, вони ніде не підоймуться до національного осмислення, бо про них, як до, знаєте, як для деякого пацяти, ото валовча, з якого вони будуть їсти. Ото є верх їхнього розуміння, їхнього життя. І фактично п'єса сміється над тими людьми, хоч вони мають великі гроші, і вони десь декларують: о, я тепер за гроші можу вшитку купити. Але фактично ми видимо фіаско. І це не перший раз. Пригадайте собі п'єсу «Добродітель превишає багатство», де Федор, головний герой, на початку рахує вшитки свої гроші. Каже: о, це я не Федор, це я не богач, та я можу ціле село купити своєму синові, кить виросте. А на кінцеві признається, що айно, мав гроші, але тепер скрахував, бо не знав ні газдувати, і був фактично був простим новорішем, був таким, як би повісти, крутеликом, так, був шпекулантом. І той теж, коли ми тепер вернемося назад до нашої п'єси «Головний тарабанщик», ми бачимо, що ці люди не піднялися до національного осмислення. Вони не готові робити національну роботу. Вони не готові бути патріотами своєї землі. Вони не готові жертвувати своїм життям, своєю енергією. А Духнович підчеркує, ви видите, якщо в п'єсі «Добродітель превишає багатство» дія відбувалася в селі, на русинському селі, тобто таке природне русинське оточення, то тепер автор переніс дію в Варош, де більшість урядників то австрійські німці, а мадяри. І от тепер ми видимо поміж них такого досить активних русинських урядників. І Духнович підчеркує, що досить важливо, низько, може не якісь подвиги там робити, чинити, але важливо кожноденно робити, як робить урядник на своєму місці, сповняти свої функції і робити чесно, порядно. І от це фактично такий головний меседж, що таке бути національно орієнтованим чоловіком. Зато у тому розумінню п'єса ставить на місто Празноглавського. Вони скрахували, вшитки вони скрахували, бо не порозуміли смисл нових реалій, смисл нового життя. Я тут пригадаю лим 19 октября 1849 року. Фактично, коли русини перший раз йшли до імператора Франца Йосифа до Відня, ціла делегація русинів йшла до Відня. І там їх зустрічала дальша делегація русинів або членів тої делегації, то значить там зустрічав їх Михайло Вісяник, який був в той момент главний лікар, так, це доктор цілої австрійської держави, і Олексович, який був главний доктор центральної дитячої больниці. І от коли вони йшли до імператора і просили, що ми хочемо, а вони вимагали, що настали нові часи, ми русинська інтелігенція, ми русинські готові, значить, по-новому зробити наше життя. Ужгород стане центром таким духовним. В Ужгороді має бути русинський університет. От що інтересно, що по вшитких тих ходіннях, коли вже вони прийшли через вшитких міністрів, пак ішли до прем'єр-міністра Олександра Бема, і поза того були допущені до імператора Франца Йосифа, котрий благословив їх і висказався, що айно в рамках такого воєнного округа із центром в Ужгороді буде відкритий русинський дистрикт, а ведь автономна русинська область в австрійській державі. От поза вшиткого того, знаєте, я представляю, які вони були веселі, раді, що вони добилися перший раз на аудієнції у імператора. І вони вшитки йшли на дачу Вісяника, а то такої на крайові Відня, щоб, ну, як погоститися там, бо там була добра вінниця, там було добре віно. І от Адольф Добрянський, учасник тої делегації, сказав: ні, імператор сказав, що вже срочно треба відкривати тот руський дистрикт. Я, не лишуся з вами на ту гостину. Добрянський відкланявся,
не знаю, може випив з ними погар вина, чи не випив. Історія за то ніч не говорить, але нараз пішов до Ужгорода, аби в Ужгороді закладати от перший такий національний русинський уряд, котрий благословив імператор Австрії. От десь от тут Добрянський, от ті іншики наші урядники, члени тої делегації, от десь вони крутяться. От майже із них Олександр Духнович якраз і писав образ от того нашого будителя чи русинського урядника, котрий ані не продався. Знаєте, тут усей будительський контекст вмішується і досить така лірична сюжетна лінія. У Празноглавського є живе Любиця. Вона фактично дочка брата Празноглавського, покійного. Так? Любиці немає ні матері, ні вітця. Вона сирота і вона єдина наслідниця вшитких багатств Празноглавського. І от Владимир Нравович любить Любицю. І йому треба ним согласитися із деякими условиями Празноглавського, написати рекомендацію, що він підпорує на посаду великого важного урядника Празноглавського. І представте, Нравович стає простий русин, стає чоловіком самої багатої в тому варуші майже молодої особи, жони, так, дівчини, невісти. І представте, як міняється його кар'єра. У нього тепер є вшитко, щоб побажала або пожелала його душа. Але у цей момент він відказується від того, бо він каже: я як урядник, а ми будуємо русинський уряд, так, будуємо русинський якийсь новий прообраз отої автономії, він ся відказує, він не може переступити через таке, він обстає таким морально чистим урядником до самого кінця. І може за те, що він відказався, ми на кінцеві видимо, що і Любиця відказалася від свого того колосального наслідства Празноглавського. І двоє простих людей, котрі говорять одним язиком, однаково думають по-русинськи і котрі фактично обстали бідні, вони йдуть геть будувати своє нове щастя без грошей Празноглавського, але вони не йшли ні на який компроміс. От тут ті дві сюжетні лінії, котрі ми видимо, котрі переплітаються, доповнюють одна другу. Ну, знаєте, п'єса прекрасно смотриться, прекрасно. Треба бачити реакцію людей. І от ті ліричні сцени, вони таких, знаєте, досить тепло поставлені, коли кожен з молодих людей, і Любиця, і Владимир Нравович рішають деякі важні проблеми в своєму житті. Отказатися цініть, прийняти таке условие цініть. От обоє лишаються морально такими твердими до самого останнього моменту, до фінальної сцени тої п'єси. Не знаю, чи відповів я на ваш вопрос. Ні, пане Валерію, дуже гарно розкрили сте якраз то, що я вас звідав, да, мораль і от ту головну думку, що нам будитель пробує вказати. Бо через ці образи, через нюанси події, котрі происходять, відкривається якась велика, глибока, важлива істина, правда, про свій народ, про те, що завжди є та мораль, да, продатися. Да, от це завжди є також. Ну, і дуже прекрасно в цій в п'єсі, в тих образах, да, але без того, що розуміти, коли вона написана, які події происходять в ті часи, да, що русини переживають, і той дискрикт русинський, що в Ужгороді, і коли перший раз з русинами починає влада говорити в Відені, да, тобто, і відразу, коли влада починає чути, так, ну, тобто є можливість звернутися до влади русинів, відразу повстають ті питання, що, так сказати,
суть люди, котрі номінально хотіли би там зразу ж себе зафіксувати, що вони там є, а насправді їм не йдеться про свій народ. Потім ті люди, котрі не багаті суть, да, їм завжди пропонують, якщо є способність, можеш використати, продатися пропонують. Да. Потім для того, щоб свою якусь родину формувати, якесь життя, да, і теж моральний вибор у любиці, спадкоємиця великого багатства, тобто сразу ж там могла собі і жениха вибирати, яка хоче багатого, да, і при кар'єрі, і при дворі, і все. Або залишитися своїм народом, але не переступити цю межу. Ну, от так воно є завжди. Да? Тобто, дуже, дуже файно, що якраз цю п'єсу, вона і того, що така і занедбана, тобто не було, що вибрали для того, щоб поставити на 220 років на річницю. Як на мене, завжди це є такий голос, котрий, от теперішня та інтелігенція при театрі і русинська інтелігенція в Словації сказали, що от голос 220 років тому народженого Духновича, котрий до нас промовляє, він сьогодні до нас промовляє головним тарабанщиком, правда? Тобто він щось до нас сьогодні нам каже іменно в цій п'єсі, щоб ми сьогодні на себе подивилися. Через ті погляди, через котрі він бачив тоді, що русини переживали, що було важливе, що є тою цінністю, що є то, для чого можеш, тобто переступити для себе, а що є таке, щоб переступати через себе ніколи неможливо. Пане Валерій, будь ласка, ще свої якісь враження, ще щось важливе нам з того контексту. П'єса фактично наша русинська класика. Ми все поздимо. У нас катастрофальна проблема із літературознательством русинів. Позирайте, у нас прекрасний русинський поет Василь Довгович, прекрасний, який прекрасно писав. 100 років його твори ніхто не знав. Лем через 100 років по смерті знайшлися його рукописи. Тепер представте, 220 років від народження Олександра Духновича, і його п'єса перший раз грається на сцені русинського театру. Плакати хочеться, бо це вже мала бути 1101 п'єса, прем'єра чи там гра. На другому боці я хочу повісти. П'єса стільки років лежала в запасниках не за те, що вона якась сурва, що вона недороблена, що автор її не дописав, і таке буває деколи, що автор не чітко формулював свої ідеали, ідеї. Фактично, ми бачимо, що п'єса, котра низька, ну, давайте попозираємо, 1852 рік і 2023 рік. Кілька років пройшло від написання. Але п'єса актуальна на теперішній час. От із тої, знаєте, тої епохи Духнович, якби перекидує нам мостик, і ми говоримо за ті вічні цінноти, у тому числі у контексті теперішнього русинства. Не продатися. От не продатися. Ми бачимо досить много фактів у русинстві, коли за ті лаври, коли люди кажуть: о, пане русине, а ти у нас будеш в уряді головний тарабанщик. І абсолютно осмислено, досить часто ті люди ідуть і продаються. Ми бачимо, як часто люди з русинськими фаміліями не хочуть говорити по-русинськи. Вони ганьбляться вшиткого русинського. І ще найстрашніше, що вони, знаєте, як ворони, котрі сіли на плоті і каркають. Русин, там, Духнович, закарпатсько-український писатель, Духнович, будитель українського народу. А от як то було не так давно, коли в Ужгороді була конференція на честь Духновича, так? За це треба віддільну передачу робити. Так от я сказав, знаєте, у резолюції конференції, і от ціла конференція йде 4 години, всі виступають
Но ані один із вас не сказав, що Духнович визначний поет русинський, авать духовний лідер русинського народу, авать національний герой русинського народу. Тобто, я бачив, вони сепарували Духновича, і Духновича відділили від русинів. Який юбілей Духновича, будемо говорити за Духновича. Дійшло, ви знаєте, Духнович був визначний священник. Я би міг поспорити, а в чому, що було визначного в Духновичові як священникові? Так, він був добрий священник, він сповняв тоді просвітительські функції, але це то є саме важливе в історії Духновича. І от 3 або 4 години йде конференція, і ані раз ви не почули, я не почув слово «русин». І коли я сказав, що у резолюції вашої конференції ви ані не сказали, що Духнович то є будитель русинського народу, бо кid він будитель, він декого мав будити. А кid він декого мав будити, то цей народ треба означити. Ну давайте скажемо, Олександр Духнович будитель ромсько-циганського народу. Смішно? Смішно. А давайте скажемо, що він будитель мадярського народу. Смішно? Смішно. Так якого народу він будитель? Українського? А тоді Шевченко що там робив з українцями? Значить, він будитель русинського народу. І от вони бояться. І коли я сказав ні, вони кажуть, ні, там є. І от представте цинізм організаторів конференції, коли в резолюції вони написали один раз слово будитель русинського народу, але як вони написали? Знаєте, це напрошується віддільна п'єса. Знаєте, от ті наперсточники, які в 90-ті роки процвітали, вони поклали у лапки Духнович будитель русинського народу. Смішно. А якби ми низько послали, приміром, Тарас Шевченко, національний поет українського народу, що би подумали люди? Вони би подумали, ніякий він не національний поет і не є ніякого українського народу. Поставити будитель русинського народу, то значить вони послали меседж деяким службам, що, знаєте, а не є ніякого русинського народу, а Духнович сам по собі. І от те люди сісі отримали приз. Вони головні тарабанщики. Вони головні тарабанщики нашої епохи. Духнович сміявся над ними ще в 1852 році. От фактично накільки актуальний Духнович і його п'єса в наші часи. Я абсолютно маю глибоке таке, знаєте, убіждення. Ця п'єса буде мати прекрасну будучність. Ми увидимо її ще десятки, а може 100 раз на сцені многих русинських театрів. Дякую, пане Валерій. Ну, будителі, вони завжди актуальні. Ну, а те, що ви кажете, да, от, може на сьогодення, якраз на наше, дуже-дуже файно знаменатель перемножується, тому що сьогодні якраз таке питання, от, знаєте, може не так, як, знаєте, не є такого Франца Йосифа, який казав би тепер русинам, ну прийдіть, я вас вислухаю, що би ви там хотіли. Но сьогодні просто такий феномен, що вже світ так складений, да, інформаційний простір. Правда, ми спілкуємося з американськими русинами, з словацькими русинами, з польськими русинами. Всі все знаємо, ми знаємо, що відбувається. От тепер була зустріч русинів від імені Всесвітнього конгресу русинського з Венеціанською комісією. То ані ніяк не можна сказати, що якась дрібничка, мелоч, нюанс, ну то було. Ні, то є серйозна справа. І ми це все знаємо. Тобто русини в такий трішки контекст є, котрий перекрещується з тим, що тоді русини переживали, коли прийшли перший раз перед Франца Йосифа. Тобто світ, да? Тобто світ, люди, котрі вирішують в цьому світі, котрі керують цим світом, чують русинів. Але не всюди. Правда? От у нас є такий нюанс, у нас в Україні є, що не можемо достучати, щоб свій позитивний концепт погляду на національне нацменшину корінну русини, щоб влада українська центральна сформувала. Ну, не виходить, у центральної влади. Я так хочу завжди позитивно це класти. Чому? Тому що розумію, що
Якщо б влада в Києві мала концепт позитивного сприйняття русинів, то вона би на той крок пішла. А от немає просто. Немає концепції, як позитивно. От я вже, здається, це говорив, що це не означає, що зараз там мову ввести, школи, класи, там просто позитивну пов'язку сформулювати, правда? Добре, от є у нас такий народ, корінні русини, так як, наприклад, з караїмами. Ну, визнали їх корінним народом, що їм? Що самольоти їм дали, школи відкрили, університет їм хтось подарив? Ні, нічого. Ну, але є. От, наприклад, так само. І сьогодні в світі русинів чують всюди. От та п'єса «Головний тарабанщик» вказує, що опять-таки, що коли русинів чують, коли русини можуть щось за це робити, завжди, як хтось прийде, каже, прийде хтось там, щось предложить, каже, а я набираю тарабанщиків, да? Каже, серед русинів, щоб не було, а мені треба тарабанщиків. Будь ласка, в тарабанщики хтось з русинів йде, каже, тут очередь складається, а в тарабанщики ми йдемо, да? Каже, а що ти будеш робити? Каже, ну, то буде много шуму і нічого, да? Каже, я буду думати, що це, люди подивляться збоку, дивись, іде, тарабанить, ну, важна людина, правда? А на самом деле, для чого це все буде? Щоб спустити на тормозах, і щоб ніякого результату, плоду не приносило, правда? Тобто, що тарабанщик, який плід приносить, який він результат для свого народу російського? Він нічого не зробить. І от це глибина така, не зря іменно ту п'єсу тепер Духновича поставили, ви кажете, будемо її знати ту. Думаю, що так би хотілося, щоб ми її побачити могли в Україні, але там є ціла історія з тим. Да? Театр є в Словакії русинський театр, він державний, держава його утримує. І там є ціла історія з правами, да? Хто може зняти, показати якось, чи привезти сюди тут показати. Але для русинів це дуже цікаво. Дуже вам гарно дякую, пане Валерію, що ви нас так трішки туди якби перенесли в той зал, да? І подали почувствувати, дуже файно, гарно це розказали, почувствувати атмосферу саму цінність, саму ту мораль, знаєте, як в кожній басні. Чувствуєш мораль, вона тебе просікає, так береш на серце і так чувствуєш. То що хотів сказати, як треба правильно поступити. Пане Валерій, може ще щось хочете додати, щось, да, по тому контексті? Прийшло мені, бо п'єса настільки, знаєте, вона така має слої, що ти весь час думаєш по прем'єрі і весь час доходиш от актуальність п'єси. Духнович би кожному із нас, русинів, каже, ти можеш собі вибрати, ким ти хочеш бути, будителем або тарабанщиком. Єдин чітко розуміє меседж Олександра Духновича, а другий розуміється на кар'єрі, на грошах, абося приспособити. Але в цілові виграв Олександр Духнович, бо він своїм життям, як не тяжко йому було. Ви почитайте, я знайшов 10-15 стихів, де він каже, там і фальшивому другу, і клеветникам моїм, де він розказує про те, що кілько мене дзьобали, гризли, били, але я все стояв на своєму. І фактично життя Олександра Духновича то є подвиг одного русина з великої букви, який не став тарабанщиком, а став будителем. Валерій, маємо того зразу ж такі наслідки життя Духновича. Від плеяда тих будителів далі, котрі бушли, то його учні, да? Або прямі учні, або ті, котрі навіть жили, котрим він допомагав там, да, як студентам, або ті, котрі на його книгах росли. Ми потім дивимося наступні 50 років, після того, як я спочив, Духнович, весь народ живе Духновичем. Потім, коли маємо чехословацький період, ну, в Америці скоріше там свобода, там наші русини, там ті самі, котрі такі духовні, моральні, наслідники того будительської місії Духновича, наші русини, котрі на заробітках, чому вони там починали? Писати, публікувати п'єси, книги, газети видавати. От звідки то почалось? Хто то почав? Це вони принесли отсюда. Це звідси принесли. Від Духновича, потім на слідуючих, котрі після нього були, слідуючі плеяда будителів. Потім в чехословацький період, коли тут зненацька, так кажеться, світова війна, великі держави зійшлися і посипалися всі. І русинам так повезло, що вони отримали 20 років тої свободи в тому розумінні, що, принаймні, можна було говорити, думати і переконувати других в тим, що
чим ти живеш. Да? Не було таких параметрів. Держава маніпулювала, теж там субсидувала одних, другим палки в колеса клала там. Але все ж таки русини могли собідно спілкуватися і могли своїх тих прихильників, сторонників підтримувати. Тому потім ваша спеціальність, да, общество Духновича. Да? Я б не входив тепер, знаєте, в критику, як вони там були, що там було. Це. Але якщо б вони не брали за есперанса язичі, то невідомо, чи взагалі від Духновича і до 1940 року русини для себе що зробили за ті 100 років, змогли би зробити, якщо б не мали того есперансу, да? Славяно-руської тої мови своєї, да, язичі. От представте собі, от не було б взагалі. Хто його знає, чи вискочили б вище, чим пару підручників до для дітей перших класів та пару віршиків. Да? А так все-таки література розвивалася. І наша американська діаспора, і тут далі. Чехословацький період, коли потім, то, що я хотів сказати, що театрів скільки було в Закарпатті, правда? І на Пряшевській Русі. Щось неймовірно. Але це то саме общество Духновича, котре в Ужгороді мало центр, і воно робило читальні. При читальних були театри. Тому кажуть, що об'єктивно общество Духновича було, як то сказати, да? Неконструктивне. Да? Але чи не конструктивне могло би той спадок Духновича до того донести і такого розквіту в часу Чехословакії дістати, да? Коли русини не мали такого масштабного всплеску, правда, і культурного, національного в печаті. Не було такого. А тут все ж таки було. Тобто Духнович щось таке зробив, що після Духновича, можемо казати, 100 років, да, от від тої п'єси «Тарабанщик», фактично до кінця Другої світової війни, коли потім русинам запретили, да, тобто, як говориться, Сталін об'явив корінним народом Сибірі і каже, кудись дінете. Добре, що не вивезли русинів ще. Знаємо, що був проєкт по вивозу русинів з Закарпаття, так само, як з Лемковини вивезли їх на німецькі території. Звідси теж кудись могли перевозити їх. Але проблема була, вивозили з Германії станки, заводи, пароходи після війни, і просто радянська влада не мала потрібну кількість вагонів, щоб депортувати всіх русинів. А тут було в планах всіх вивезти, завести якимось іншим корінним населенням і казати, що так завжди і було, правда? Хто поспорить? Сталін рішив, значить так було. Пане Валерій, ще якісь моменти? Ще маємо що додати? Чи достатньо? Keď majú takú možnosť, тепер, що хто має можливість, ясне діло, що низька і війна, і другі проблеми, і деколи просто ти себе силуєш жити позитивом, бо тих негативів страшно много, і воно тисне на психіку, бо ти не можеш бути десь якось так ділити себе від того, що є в світі, і мусиш то вшитко перепущати через, я не знаю, через своє життя, через життя тих людей, котрі на війні, через життя близьких тобі людей, котрі теж від того страдають. Але не забувайте, що русинське життя не скончилося. Пряшів, низька, великий духовний центр русинського народу, прекрасні інституції, котрі роблять кожний день на благо русинів. 10 днів тому русини зустрічалися вже не перший раз із президенткою із президенткою Словацької держави пані Чапутовою, котра тепер із чеським президентом прийшла до України. А от перед тим акурат в Кошицях і в Пряшеві вона приходила, зустрічалася із русинами. То теж важний такий штришок маленький. І підчеркує, що влада всіліяко підпорує життя національної меншини. Не лише русинської, і мадярської, і чеської, і в'єтнамської національної меншини. Такі теж екзоти вже є. І українська в теперішньому часі національна меншина.
котра, ну, може, не національна ще, але група біженців, так що вона теж якось культурні акції. Не забувайте за те, що прекрасні п'єси, що робляться книжки, що все то робиться про вас. Аби ви ліпше знали нашу історію, нашу культуру, наші традиції. Будете мати можливість, прийдіть до Пряшева, до нашого Русинського національного театру, театра Олександра Духновича. Може, акурат на п'єсу Олександра Духновича «Головний тарабанщик». Прийдіть на ті імпрези, на ті виступи, вечори, котрі проводяться кожний тиждень в нашому музеї русинської культури Словацького національного музею. Простори музея 2000 квадратних, чи поверх 2000 квадратних метрів. Є вшиткоє із життя русинів, починаючи від етнографії, історії і теперішніми якимись то, я не знаю, малярством сучасним, це якимись акціями русинів. Є то вшиткоє, видаються книжки, чекаємо тепер на 2 книжки творів Олександра Духновича, котрі фактично виходять до того юбілея і за місяць, півтора місяці будуть презентовані на Світовому конгресі русинів у Нові Саді. Так що є можливість, берте до рук, читайте, позирайте наші вистави, ходіть до наших музеїв, інтересуйтеся русинською культурою, русинською літературою, русинським вопросом. Не будьте тарабанщиками. Поважайте наших будителів. То б хотів сказати. Пане Валерій, те, що тепер сказали, сте так, загибаючи пальці, коли будуть ще вистави тарабанщика, то, що ви знаєте? Ой, позирайте, театр Олександра Духновича, якщо йти на Google, має свою офіційну сторонку, і там є, мені це видить, що низька бо низька свято, так, в Європі свято, 1 мая, то, значить, День солідарності людей, і низька як свято, то відкриті вшитки музеї, відкриті театри, так що низька друга прем'єра, але по прем'єрах, знаєте, по прем'єрі перший я мав інтересну бесіду з директором нашого русинського театру, ми добрі цимбори, Мар'ян Марко, і ми говорили про те, що а це є щось таке негативне, що би ще устранити треба, над чим би ще робити. Ну він каже, що ну да, як директор я бачив би, там може музика, може тихше має звучати, може на авансцену треба вийти. Ну такі нюанси. Так що я думаю, що по прем'єрах, а прем'єра то все-таки генеральні репетиції, так, коли здається спектакль, приходять спеціалісти, приходять люди, котрі ну, якби навчені театром і ходять на кожну виставу. А я мушу повісти, що ну, мінімально 2 рази на місяць я ходжу до театра, до нашого русинського театру у Пряшеві. А поза того будуть просто вистави по плану, планові вистави. Підійти на сайт, на вебову сторінку нашого театру, там все розписано. Там буде так. Театр Олександра Духновича, або латиницею пишемо «Дівадло Олександра Духновича». Так. Добавимо, пане Валерій, в Пряшев, Центр русинської культури, театр, потім на університеті. Ну, Інститут русинського язика і культури, то доставажна... Зробіть 3 хвилини нам рекламу. Тепер можемо подавати документи, хто хоче ще? Кажіть, розкажіть. Ви знаєте, то, чим словацькі університети, вони, що є не такого, як в Україні. Бо у нас якось, знаєте, до августа місяця думають, а пак в августі рішають, а де треба йти вчитися. У Європі фактично уже у февруарі місяцю, так, а вже, позирайте, вже апріль. Уже в февруарі місяцю ми робимо такий день отворених двері, коли люди, молоді люди, котрі вже приблизно орієнтуються, що вони хочуть, вони приходять, і там є спеціалісти, які представляють
то це інший факультет, там можна поговорити, знати, яка спеціальність, яка спеціалізація, яка перспектива, і вибрати те, що тобі треба. Але іще є два потоки: перший май-іюнь, другий буде іюль аж до 1 августа, може до 10 августа, я тепер точно не пам'ятаю. Можна подавати заяви, можна приходити вчитися, у тому числі на спеціальності русинський язик і література. Я на нашому інституті читаю акурат курси з русинської літератури, і старша русинська література, і теперішня русинська література, ширше можна назвати карпато-русинська література. Ми маємо студентів із Лемковини, то значить із Польщі. Ми маємо студентів з України, ясно діло, русини із Словакії, не лим русини. А коли приходять люди, котрі ніяк не пов'язані з русинами, але вони щось вибрали таку спеціальність, як русинський язик і література. І у нас є ще один такий, знаєте, важний штрих, що у нас дві спеціальності. То значить, ви можете вибрати собі, приміром, англійський язик – одна спеціальність, і русинський – друга спеціальність. Коли ви скончите бакалаврський, а пак магістерський курс, ви 2 рази достанете диплом бакалавра і магістра в 2 спеціальностях. Не в одній, а в 2 спеціальностях. І от фішка русинської язика і літератури або тої спеціалізації заключається в тому, що є широкий спектр комбінацій русинського язика в комбінації з другими предметами. Приміром, русинський язик, англійський язик, німецький язик, русинський язик, я не знаю, історія, або русинський язик, словацький язик і література. Пане Валерій, можеш вибрати русинський язик і можеш вибрати український язик і літературу. І можете русинський і білоруський вибрати, представте. Ви Да, можете але можеш і українську теж. І мадярський, і ви ще можете вибрати русинський і ромський, бо є у нас і інститут ромських студій, де фактично сидять і викладають спеціалісти з ромського язика, культури. Але да, ніко не дискримінує український язик. То значить, так. Пане Валерій, є ще цікава комбінація, я тепер не можу пригадати, як називається, але по суті означає, як це є урядовання, тобто чиновники. Як називається то? Ну, може, соціальна служба якась? Не соціальна служба, а там є якась чи рядительство, або щось таке. Але іменно з тим, що, допустим, чиновник, там, не знаю, сельсовета, горсовета, там, не знаю, якісь в уряді працює там. Може бути і соціальні уряди, якісь інші. Але мається в виду, що таке урядова праця, тобто вони приходять до чиновник. нас, вони записуються, проходять курс або заочно, або на стаціонарі, отримують освіту. Бо, знаєте, низька є досить много. В Україні то тяжко людям порозуміти. Бо тут, коли чують слово «русин», автоматично додають «сепаратист». І кіт ніко не каже «сепаратизм», люди і так психологічно у них в голові за 30 років заклали, що сепаратисти. А в Словакії, представте собі, що на якомусь окресовому уряді є посада референта, русинського референта. В уряді відкрита посада русинського референта. Вас там не возьмуть, кіт у вас не є атестата або диплома. Вам треба хоч би бакалавра русина мати, при тому, що ви маєте вже вищу освіту, приміром. І от люди йдуть до нас, щоб достати бакалавра, а дехто лишається і на магістра, або достати русинську освіту і зайняти то місто, яке може бути хлібом на ціле життя. Бо ці референти, як можна пустити референта, котрий не розуміється на русинському вопросі, котрий не може прийти в русинське село і говорити з русинами, котрий не розуміє на русинській історії. А так, ми швидко в'єдно створюємо таку ситуацію, коли рішаємо які проблеми
то, що ви тепер казали про Да. уряд. А на Словаччині тепер, після останнього перепису, ще додався округ Свідник, да? Бо Меджліборці був уже русинський, да? Районний Угу. окрес, а тепер ще Свідник. Там по самому праву словацькому в урядах всюди мають бути приймати від русинів документи по-русинськи і видавати, якщо треба, тобто общатися. Тобто всюди потребують спеціалістів з русинської, котрі на русинській мові вміють правильно писати, говорити і обслуговувати громадян. Тобто, в принципі, сама русиністика і піднімається в рейтинзі в державному. На русиністи потрібні словацькій державі для того, щоб вона могла спілкуватися з русинським народом, котрий є в Словаччині, і більше тепер є. Да? Це є збільшилось. Пане Валерій, університет, театр, далі. Видавництво. Є газети русинські, щотижневі, да, якісь? Угу. Я ним добавлю те, що ви тепер говорили. Знаєте, справді не так важно, що то ніхто не танцює довкола русинів. В демократичному світі люди многих національностей живуть в одному обществі, швидко вони сповняють якісь свої функції і один другого не дискримінують. Приміром, на головному тарабанщикові, на прем'єрі, я прийшов в'єдно із заступцем мера Пряшева Петром Крайняком, який є наш русин, і який є заступником мера Пряшова. То значить, що, але він на своїй функції сповняє не русинські якісь там функції. Він відповідає за соціальну сферу, за культуру, за школи, за деякі соціальні проблеми. То значить, що то цілком інше коє одношення. Хочеш бути русином? Будь. Ніхто тебе не дискримінує. Хочеш поважати свою літературу, культуру, поважай. Але держава, направду, многое робить. От ви тепер сказали за пресу. А я би додав, у нас є своє радіо, на телевізії в Кошицях є русинський магазин, то значить є русинська передача і на телевізії, і на радіо. От є русинські новинки, котрі виходять уже десятки років. Пане Валерій, я вас прямо тепер переб'ю. Вівторок, в середу вечором, якщо покрутити радіо FM в Ужгороді, то я ту русинську годину ловлю в Словаччині. Ні, а там ідуть програми на радіо по-русинськи. Я знаю. Я тепер не скажу, коли точно, але отак от вечором десь уже пройшло певний час, да? У них, я постійно ловлю собі на FM, на звичайному тому радіо, русинські програми. Навіть тут в Закарпатті можеш слухати, в Ужгороді. То ліпше, що ми можемо в Ужгороді, бо видите, радіо доходить, книжки доходять. Я весь час через границю тягну тими фрами чи майданами, тягну русинські книжки, русинську пресу. Щоб ви люди читали, щоб вони розуміли, що не треба боятися того, що ти русин. Бо направду ми знаємо, що многі русини, вони рішають низько, я говорю за русинів в Україні, вони рішають сугубо матеріальні проблеми своєї екзистенції. Ясне діло, що поставити хижу, то значить пустити корінь, то значить дати життя дальшим генераціям. То важна річ. Але у тому процесі будування не забути за то, а якої ти крові, а от якого ти народа, а що ти фактично в Карпатах робиш уже 2000 років. Так що, коли говорити за радіо, а от за телевізію, а ще за наші русинські новинки, вони виходять регулярно, вони поширюються на многі держави. То, значить, ви можете виписати собі і в Україну. І я знаю, приміром, Інфорусин у нас доходить і до, приміром, до державної або научна державна бібліотека Потушняка в Ужгороді. Вона достає централізовано, ці виписує, вони їм дарять один екземпляр. Так що
така література. Ну і ми доносимо, що можемо, щоб люди читали. До кінця в тих книжках, в тих новинках, на тих передачах радіо не говорять за сепаратизм, за якийсь екстремізм. Там просто говорять за культуру, за те, що ну от, хочеться деколи чути русинську співанку. Без проблем. Хочеться щось прочитати русинською, от якусь поезію по-русинськи. Є. Не треба бігати, глядати. Вшитко напечатано, і вшитко є. Кожний місяць то печатається малими партіями, малими такими статтями, публікаціями в русинських і журналах, і газетах. Вшитко то є. Що ми вважаємо, ми все говоримо, що мало ще, мало. Ми б хотіли іще веце. Але поступно все, бо знаєте, коли в Пряшеві все починалося, все, знаєте, там, де треба щось робити, або там має бути урядник-будитель, не бубнар, а урядник-будитель. І от низько ті молоді люди, котрі до нас приходять на Пряшевський університет, і котрі учаться у нас, от ми їх поступно виховуємо, даємо їм освіту, даємо їм знання. І пак мені приємно, що многі з них себе знаходять у русинській тематиці і в русинських якихось то, ну, як би сказати, мають якісь посади, пов'язані з русинською культурою, літературою, може, з русиністикою в такому ширшому контексті. Ну, серце радується. Європа, вона направду многое робить, щоб от то зло, яке русинам чинилося послідних 40 років чи 50 років часи тоталітаризму, щоб русини, от, як би то сказати, не щоб забили на то, а щоб пережили то і через от великий позитив, який низько йде з Європи, вони позбилися тих комплексів, котрі мають наші лемки, котрих виселили, котрі мають наші русини в Україні, котрі не можуть на повні груди сказати, що я русин, я гордий того, що я часть русинської культури, русинського менталітету, русинського народу, в такому русинської нації. І от то, що робиться, ясне діло, ми все кажемо, що іще би хотілося веце. Але все, як казав Духнович, поволі, поступно, каждоденним трудом, каждоденно робити свою роботу, робити її професіонально, робити її так, щоб то мало резонанс у душах других русинів. Ну, от такі наші цілі у Словакії. Угу. Пане Валерій, от ви тепер згадували про як русини там в Словаччині живуть. Мене завжди дивує, я от радіо слухаю, ну і Ютуб там, то, що можеш поникати. З яким пафосом, з такою, знаєте, гордістю, там русини в Словаччині, наприклад, займаються от культурою русинською, співанки, танцюють, ансамблі, вірші декламують. З такою якоюсь гордістю, знаєте, з високо піднесеною головою. Держава то проплачує. То ті фестивалі, це не якісь там, хто десь пустив, прийдіть, візьміть мікрофон, поспівайте. Держава там проплачує чуть ли не зарплата тим ансамблям, котрі російські суть, правда? Тобто проплачує, утримує. Тобто на такому великому рівні, ви кажете, старається компенсувати ті годи соціалізму, коли русині були заборонені. Знаєте, таке трішки фоном, але чули, що ну та проблема велика там при комуністах була, то все. Представте собі, що ваша мова і ваша національність заборонена там 40 років. От не можеш сказати на вулиці, коли є. Тобто русинам є що собі в моральному плані відбудовувати і компенсувати. І взагалі виходити з того комплексу, котрий є, да, що то є анормально, да, що ти є, наприклад, русин. От Словаччина прекрасний приклад, тому що так не є. Та навіть саме то, що чи місяць не пройде, коли президент або, наприклад, урядова комісія зустрічає з русинами. Або русини там ідуть, да, або приїжджає хтось майже кожен місяць.
Да? І іменно так прописано, що от зустріч з російською інтелігенцією, з представниками російської спільноти Словаччини зустрічаються. Наші русини, котрі тепер з Венеціанською комісією все общали, вони є радниками президента в колегію тої ради, да, по національним меншинам, по всім ходять, зустрічаються. Тобто, як русини живуть там, держава за це знає. От, знаєте, я колись жив, бо брат у мене астму мав тяжку, із Закарпаття нас заставили виїхати на Сибір, де сухо є. Астму мав таку тяжку, що в реанімаціях лежав той в Ужгороді. І от, коли він перехворів, коли пройшло все, ми верталися сюди назад. Да? Встиглися вернути, доки там все рухнуло, ще розпалося. Сюди ми приїхали в Закарпаття, а тут в Закарпатті люди дивилися трішки мадярське телебачення, трішки словацьке, новини, хтось там за границю їздив. І бачили, як люди живуть за кордоном. Так от, на Сибірі, коли жили, ми там не бачили нічого, що за кордоном буває. І жили там в совєтському таким, все було щасливо, все по-радянськи. Ближайший кордон 2000 кілометрів, і це китайський. І от дивіться, як тяжко русинам сьогодні в Закарпатті, коли бачимо, як нормально може бути держава відноситися до русинів у Словаччині. Бо як ми цього не бачили, не знали, легше б може було. Да? Думали, що так має бути. А тут, прошу, тепер ви. Дайте у Хорватії, у Сербії, у Мадярщині, у Румунії і у Польщі, всяде, де держави стали демократіями, всяде одношення до русинів перфектної, доброї. І у нас говорять, ну вже скільки держава дала словацька, ну ані одного сепаратиста русинського не знайшли. Ну ніяк, от вони ніяк не можуть народитися русинські сепаратисти у Словаччині. Розумієте, може, щоб не було сепаратистів, треба... У мене є така пословиця для тих, хто сепаратистів іщуть. Там, де русини мають права і визнані, там ніхто їм платити гроші не буде за сепаратизм. А якщо хочете, щоб на вашій державі, вашим громадянам, якісь іноземні держави, заговор угорський чи деякий інший, платили гроші, то почніть дискримінувати тих людей в державі. І до них відразу хтось прийде з чемоданом, да? Прошу. Знаєте, я вертаюся до тої конференції по Духновичу, яка була в Ужгороді. Ведучий, знаєте, він, ну як, на научних конференціях самое цінне, то та часть, коли ми обговорюємо виступи один другого. То є важна часть. Але на тій конференції, знаєте, він як такий менеджер, я не хочу називати його фамілію, він чітко знав, цей буде перший виступати, цей другий, цей сьому 3 минути даме, а на вшитких 15 минут. І от він каже, він обертається до Мігаля Кушницького. Я правильно сказав, може, да? Кушницький, це Мігаль Кушницький. Там є два Мігаля є. Один Кушницький, другий є поет. Ну, ні, наш блогер. Блогер то Кушницький, да. Кушницький, да, Мігаль Кушницький. І каже, от тепер даме слово Мігалю Кушницькому, бо він робить, ну що він робить? Якісь рисунки по Духновичу. Бо русини не читають книжок, та хоч будуть грати на ті комікси. Комікси. Ви знаєте, у мене мачки по душі, по серцю скребли. Невже русини в Україні дожилися до того, що Духновича треба передавати через комікси? Ганьба для держави. А чом? Так у школі діти не учать Духновича. Значить, держава не постаралася, щоб у школі діти Закарпатської області читали Духновича. Може, то і є головна ціль, а не переводити все на фіглю. От є комікси, так, великое досягнення, комікси. Я розумію, що якби діти і читали, і Україна випускала море книжок по русинській літературі, і найби там десь на периферії того вопроса були і комікси, найбудуть ребуси, я не знаю, найбуде іще щось. Пане Валерій, можна вас так трішки ремарком?
що самі по собі комікси якби не шкідливі, якщо б, наприклад, взяли і всі садочки в Закарпатті їх замовили, да? Ну, але все в своєму місці, але не все можеш впихнути на місце іншого, да? Ото, що може маєте на увазі. Да? Тобто інтелектуальна мисль інтелігентської русинської, котру можеш брати по-різному. Навіть Андрело Росвиговського того можеш брати як такого представника інтелігенції, котрий описує цікаві речі в 1693 році в Закарпатті. І навіть коли його читаєш віддільно, то не зрозуміло. Але і це має теж свою вартість. І ціла плеяда русинської інтелігенції, тобто ті, котрі креативні були. Русинське думання про себе. Ну, що є, наприклад, філософією народу, да? то думання про себе. От так як Шевченко Тарас Григорович, да? Він думав про український народ тоді, коли інші якось не думали про нього так. Чому він є будителем українського народу? Чому він такі, його ті вірші? Я собі, наприклад, у Шевченка кладу вище Пушкіна. Найся обіжають. Но у нього його глибина думки, да? У нього нема того там в декотрих місцях такого пустого щегольства, але наоборот біль за свій нарід, любов до свого народу, до своєї мови Шевченка. Да? Оце є головні риси будительства. Так само і наш Духнович. Прошу. Шевченко, направду, геній свого народу, бо він піднявся від кріпака. Від кріпака показав, що українець може бути цивілізованим, інтелігентним, високообразованим, а на кінцеві він порозумів, що за собою треба вести свій народ. Фактично, то є український Мойсей. Так що, ясне діло, що його не можеш порівняти з Пушкіним, котрий з аристократичного общества, котрому уже вшитко многое було дано від природи і ще до його народження. Так що Шевченко, да, але русини мають свого такого духовного лідера Олександра Духновича. Можна, пане Валерій, скажу про Шевченко такий один рядочок? Бо я Шевченко-філ, я дуже люблю і поезію, і літературу українську. Дивіться, колись він знайшов про перше видання Шевченка, коли він тільки-тільки ту свою книжечку, брошурку видав. Вона ся мала називати спочатку не Кобзар, а друге слово, але не про то. Рецензія була в Сєвєрній пчелі, написав її Білинський. Халявна книжка. Ні. Халявна. Дивіться. Перша рецензія в світі на Шевченка – це був Білинський. Через 4 дня після виходу першої брошурки Шевченка. І він описує, що, кажете, а знаєте, що це стало? У художника Жуковського учень ще й вірші писати вміє. Такий заголовок був. Але закінчує цей вірш, цю свою статтю, він пише, каже, як мені шкода російський народ, що він не знає української мову і не може читати Шевченка. І так от Білинський каже, тому те, як говорить, як любить свій народ, як виражається Шевченка про свій народ, каже, то в Росії того бракує. Каже, якби вони вміли і знали українську мову в оригіналі читати, російський народ був би багатший. Це є Білинський. Ну, знаєте, то опозиція до царів, то ж таке. Він тоді ще в Росії жив, Білинський. У нас, здається, кажеться, за те, що так Білинський любив Шевченка, вулицю його заборонили, ні? Да? В наказанні, каже. Ну, да, люди, котрі за Шевченка, декотрі собі там кар'єри ламали, щоб йому помовчи, Шевченкові, да? Ну, от у нас вони теж заборонені, здається, тепер. Пане Валерій, ми 1:30 поки що ми в ефірі. Що ще скажемо, чи лишаємо ще й на майбутні часи? Я думаю, на другі часи ми ще прийдемо, поговоримо, бо фактично є много акцій таких русинських, за котрі яло би говорити. Може і дехто би теж висказав свою візію тих вопросів. Ви знаєте,
Ну, як би то повісти, я живу якби в двох державах, і коли з одної приїжджаю, вертаюся або приходжу домів в Ужгород, то я вижу, що якось так, ну, не добріє, не добріє. Мало того, мені ся видить, що наштамповані якісь проксі-організації. Я не знаю, правильно я вповів чи ні, це розуміється, що таке проксі-організації, котрі гейби щось роблять русинською, але все так позираючи на власть, а вать чекаючи гроші від власті, а вать на руби. Я от взяв зборничок, який вийшов по конференції, так, і там 70 або 80% виступаючих учасників, значить, на конференції по Олександру Духновичу в своїх статтях підчеркували, що Духнович то є син українського народу, а вать, що є репрезентант русинів українців. Мені ніяк не йде до голови, як можна бути сином, наприклад, французо-німця, або саксо-росіянина, або фіно-українця, або ще, знаєте, там боротьба з політичними русинами. Я не можу порозуміти, що таке політичний русин. Покажіть мені одного політичного українця, я би хотів в Україні, якщо є політичний русин. От тих вопросів... Зрозуміло, пане Валерій, ваш біль, то таке... Да. Це. Давайте сьогодні на позитиві все ж таки закінчимо. Да? Ми живемо перед обличчям Європи. Ужгород. У нас тут виходиш з города і підходиш до кордону НАТО. Да? Отак от смотриш 100 метрів, НАТО почалось. Європа. Там, де русини поважають, там, де мають свої на університетах, кафедри, інститути мають радіо, телебачення, мають свій театр, мають представників у владі, котрі час від часу там чи виборчі посади, чи такі займають. Русинів поважають. І ми живемо в Закарпатті в обличчі європейського ставлення до русинів. Україна не має іншого варіанту. Вона тільки європейзуватися може в тим плані. Дуже сожалію. Я, наприклад, з порозумінням відношуся. Думаю, що в Україні тяжко винайти той баланс свого позитивного ставлення до русинів. От хотів би сказати, ви коли говорили про ці всі моменти, що в Словаччині є? Так от, в Словакії, коли після розвалу соцлагеря визнали русинів, за один день і навіть за рік, за два, за п'ять не вирішилися проблеми і питання. Правда? Так само не було русинських школ, так само не було русинських інституцій, так само організації состояли із 100, 200, 300 людей, роками було десятиліттями. Це не означає вирішення всіх проблем, або то, що мусить відразу, якщо русинам признається національність, корінний народ, що все треба порішати, все переміняти, треба зломити, все зробити інше, ніж було до цього часу, правда? Нічого не робилось. Ще з часом робить, і народ сам робить, сама громадськість, саме суспільство робило. От Україна не може знайти того балансу і порозуміння позитивного ставлення. Я тут більше, навіть, знаєте, так, не то, що як сірчаю на Україну, але більше у мене жаль. Я думаю, що якщо би концепт позитивного, правильного, конструктивного відношення до русинів в Києві міг бути створений і сприйнятий, то тоді Київ би не був проти. От проблема на тому формуванні концепта, котрі не вміють, вони не знають, як скласти, і, соответственно, і що сприйняти, теж не знають. Таке, знаєте, як відкриваєш кімнату темно, і там якийсь кот бігає, да? Закриває, лучше, щоб це не шуміло. От таке до русинів ставлення, коли не відчувають, не розуміють, а русини наоборот. Ми і європеїзовані, і американізовані, бо наша діаспора в Америці величезний вплив на Закарпаття мала, на відміну від інших діаспор, коли виїжджають, да? Наші мали такий величезний вплив, що вони навіть референдум в Штатах провели і приєднали нас до Чехословакії. В Америці. Перед тим, поговоривши, посовітувавшись, наш губернатор, будущий Жаткович, мав бесіду з Вільсоном, з президентом Сполучених Штатів. Тобто, і тепер русинів, щоб боятися в Україні, я, наприклад, не розумію, для чого. Взагалі, основання нема. І розумію, що немає позитивного розуміння, немає ставлення, немає концепту.
Україна не може собі сформувати, як позитивно до того ставитися. Тільки, на жаль, якісь непорозуміння, фобії, і з різних причин, з різних прошарків, з різних частин України, котрі Київ сьогодні дивиться очима, якими от на Закарпаття, на Русинів. У нас сьогодні позитивна повістка. 220 років народження, театр, прекрасний спектакль, прекрасна п'єса, величезна мораль, як русинам дивитися на себе, ну і Словаччина, котра нас радує, як там русини живуть. Айно. Пане Валерій, будемо планувати слідчу програму. Тепер не дуже себе змучуємо. Це дуже гарно вам дякую. Спасибі за те, що поділилися з нами. Ми самі поїхати не можемо раз із об'єктивних причин бути там ані в театрі, ані на подіях, що русини святкують. Все, до побачення.